Що стали на папері сумними рядами? Чом вас віте не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну. О, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласка. Де щиру правду, а ще Божий славу. Привітай!